тематики за підготовку і перемоги на обласних олімпіадах. Будь-яка Діана, 10 атлас. Це? Купиня. Цибульська Анна, 3 клас. Кондратюк Дмитро, 3 та 4 клас. Лазарчук Назар, 4 клас. 4 клас, 2 місце дипломом. Беронець Ірина. Ви заслужили. Телюк Галина Васильівна, вона ж сьогодні і... Атлас. Ягущина Анастасія, 6 век. Артур, 3 век. Написав побажання школі. Я коли перечитувала вас і думати про те, що ви думаєте так само, про те, які трохи так сталося в моїй душі. Ви в моє серце залишиться з вами. Це не хвороба. Дякуємо!